Ну що, сьогодні, як я вже вам казав, 18 серпня, як бачите, сонячно у Вижниці. От. І я вирішив піти на річку, трошки позасмагати, скупатися у нашій холодній гірській річці. От, бо до кінця літа залишилось дуже мало. От, треба використовувати цей час, поки ще тепло. До речі, серпень виявився дуже теплий. Ви ж, може, пам'ятаєте, що в липні було холодно, не було ніякого тепла. О. Я йду по дорозі, бо не хочу йти по тротуару. Знаєте, бо я трошки боюся цього вірусу. Нас вже так залякали цим вірусом, що я вже боюся навіть ходити по тротуару там, де люди ходять. Хоча ви бачите, що у Вижниці немає багато людей. Бачите, тротуар практично безлюдний. От, порівняно з Чернівцями. Там, бачите, ну є хтось і в масці навіть, те, хто ходить. От. Напевно, ті, що бояться заразитися, чи я знаю, чому вони ту маску одягнули. От. Але то таке, бо одні кажуть, що маска не допомагає, що вона лише як психологічний такий фактор, але чомусь в Італії, напевно, вони там перестрашені тим, що у них 30 тисяч померло. Вони там настільки вже перестрашені цим вірусом, що у них там обов'язковий масковий режим. От, я дивився новини. О, там кажуть, що заборонили дискотеки. От, спочатку сказали, що нібито з 6 вечора до 8 ранку. От, а дехто їх критикує, опозиція, каже, що ж це таке, що це вірус діє тільки після 6 вечора. От, ну, але то вже таке, знаєте, коли вірус, а люди не знають, як з ним боротися, то вже мусять вже щось робити, знаєте, бо ми не знаємо точно, що то за вірус і як з ним боротися. От, та й ми вже мусимо вже щось робити, щоб не казали, що ми нічого не робимо, бо, знаєте, вже таке, давайте будемо маски одягати, давайте будемо мити руки частіше, давайте будемо тримати дистанцію, мінімум метр, а ще краще 2 метри. От, бо, ну бо що, бо ми ж не знаємо точно, що там має бути, що то за вірус. О, ну таке, бачите, ну але що, люди собі ходять, продають, магазини працюють. О, то таке, знаєте, то з одного боку здавалось би, що кількість інфікованих росте. Ну, та ясно, що росте, бо то ж це так, як звичайний вірус. Кожна людина в собі має віруси, це ж понятно. От, просто ми до них уже звикли, а до цього нового віруса ми не звикли. Ну, то й тому і маємо те, що маємо. А так, то цілком природньо, що навіть якби і вся планета була інфікована, тих декілька мільярдів, то це було б навіть нічого такого дивного нема, що кількість росте інфікованих. От, друга справа, що, на жаль, люди помирають. Оце інша справа, що якби люди не помирали, то на цей би вірус ніхто би навіть і не звертав уваги. О, так що така от ситуація непонятна. Ну, але, як то кажуть, що ніколи не було легко, і в часи Першої світової війни було важко, бо люди там і голод був, і чума, і що не хочеш. То таке, якщо так згадувати, і громадянська війна, і вітчизняна війна. От, море всякого було. Так що, напевне, як кажуть, історія розвивається по спіралі. От, летить Бог, є така притча,
Летить Бог по небу і дивиться, о, каже, щось вони дуже добре живуть. А ну я їм підкину випробування. О, та й таке. Ну що, я вже прийшов на річку. От, вже треба пройтися трошки по дамбі. От, бачите, вода чиста у нас зараз. Трошки обміліла річка, бачите, було каміння, вже каміння видно, бо коли була повінь, то все це було залите водою. Бачите? А зараз навіть он каміння появилося, означає, що річка обміліла трошки. І там, до речі, от дивіться, бачите, там трошки вже підсохло. Ця колобаня, вона, ну, вона повністю не це, не висохла, але вверху там було більше води трошки. Бачите? Ну, я йду якраз на той острів. Буду там. От, бо я йду туди, на ту частину річки, що, ну, на течію ніби, не ця колобаня, а йду туди далі, на ту частинку. От, та й коли вже прийду, то знову вийду з вами на зв'язок, запишу якесь нове відео. От, так що давайте до зустрічі, от, зустрінемося трошки пізніше.